почалась зимова першість. Розкажіть, який це вік, які сьогодні відбулись матчі, які тур? Розпочалася наша традиційна зимова першість серед команд 2011 року народження та молодших. Запросили на цей турнір місцеві команди, плюс ще приїхали до нас люди з міста Красилова і міста Стара Константина Вікторія. Проводимо цей турнір в форматі 8+1, будемо працювати 14 неділь і готуємо через ці турніри команди 11 року народження на більші турніри офіційного рівня. І тому діти в нас будуть задіяні всю зиму. Я надію, що цей турнір буде ще у нас так само буде традиційно. Сьогодні ваша команда зіграла, виграла 1-0, так? Так. От, поділіться враженнями за гру. Ну, сьогодні була непогана гра, конструктивна. Старались грати дітки в пас, старались грати поворот, бити поворотом. Ну і емоції були хороші. Для цього ми проводимо ці турніри, тому що щоб дітки награвались, набравались певного досвіду.